У Тернополі відкрили іконописну школу львівського майстра Андрія Майовця. У ній навчаються 40 людей. Цього тижня заняття у першої групи. 11-річна одеситка Анастасія Туринська прийшла на своє перше заняття із сестрою. Мені запропонувала це моя тітя, і я вийшла піти і спробувати щось нове. Тут є вчитель, який нам допоможе. Якщо щось буде незрозуміло, він нам все пояснить. Перед тим, як сісти за написання ікон, учасники заняття моляться разом із учителем. Пробайте руками Бога недостойного слуги, щоб я міг достойно і досконало зобразити твій образ. Сюди своїх синів привела тернополянка Надія Сокіл. Жінка каже, це буде її п'ята ікона, а діти писатимуть вперше. На попередній школі ми побачили, як одна з учасниць малювала святого Дмитрія. Дуже сподобалося сина. Він в мене Дмитрик, і відповідно він казав, мама, я обов'язково собі намалюю. А ще один син Даниїл, то відповідно вибрав собі ікону кого? Даниїл. Тернополянка Людмила Шульга писатиме свою другу ікону. Жінка каже, це заняття допомагає їй відволіктися від думок про війну. Починаєш малювати, ти ніби переносишся зовсім інший світ. Ну і також саме іконопис має такий більше сакральний зміст, який дає більше якоїсь надії, зв'язку з вищими силами. Дошку, на якій пишуть ікону, перед цим готують тиждень, розповідає іконописець Андрій Майовець. Дошка проклеїться кролячим клеєм, тоді на паровій бані на це приготовляється, тоді до клею додаємо, всипається крейда, робиться такий левказ, ґрунт натуральний, і дошка 6 разів прогрунтовується. Пишуть ікону фарбами-пігментами, які виготовлені з натуральних продуктів. Цей процес займає мінімум 30 годин. Навчання у школі триватиме 2 тижні, каже Андрій Майовець. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.